Цей спортивний комплекс російські військові неодноразово атакували з різного виду зброї. Через це в будівлі пошкоджені 140 вікон. Нині їх ремонтують комунальники. Були повезені у нас 360 квадратів стекла. Це малий зал, середній зал і великий зал, і криша. Це було у нас 3 обстріли. На стадіон, на дитячій площадці прилітало, на спортивній площадці у нас було. І гради, і ствольове оружие було. Ну, в принципі, отак потихоньку ми зараз йде відновлювальний процес. На цих вулицях розірвались російські касетні боєприпаси, пошкодивши 17 багатоповерхівок. Роботи ведуться працівниками комунального підприємства. Ми ведемо, реставруємо фасади, пошкодження, які були. Ремонтуємо. Також ведуться і внутрішні роботи по ремонту пошкоджених трубопроводів в квартирах. Ми будемо продовжувати ці роботи, будемо красити, фарбувати будинки. Пошкоджень зазнала і паркова зона Зеленодольська. Там уламки побили асфальт та рослинні насадження. Практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть з новопосаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали. Люди дуже радуються тому, що у нас квітне, що ми щось робимо, що ми не впали духом. Ну, як я кажу, ми не переможні. Наталя говорить, роботу з озеленення міста припиняли лише в перший тиждень повномасштабної війни, а потім весь час працювали. Ліквідували наслідки та доглядали за рослинами. Бувало, що комунальники потрапляли під обстріли. Зеленодольська громада – одна з найбільших, яка постраждала від обстрілів російських окупантів. І наразі поступово відбудовується, відновлюється те житло, яке було пошкоджено або частково пошкоджено. За словами голови Зеленодольської ОТГ Дмитра Невеселого, міська влада співпрацює з різноманітними фондами, в тому числі й міжнародними, щоб отримати кошти та матеріали для відновлення території. До зими планують замінити вікна у більшості комунальних закладах. Хлопці з ДСНС та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають. У місті Зеленодольськ за весь період повномасштабної війни піротехніки знешкодили більше 2000 вибухонебезпечних предметів. Тетяна Грінберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.